це наша машинка, це наша рамка. Тут у нас катетера різних розмірів. Ось тут наші перев'язочні, наші бинти. В этом медеваке, говорит Ульяна, спасая жизни украинских защитников, провела очень много ночей. Поэтому уже с закрытыми глазами может найти там все необходимые ей медикаменты. На войне медработник уже почти 2 года. Ульяна убеждена, роль женщин здесь бесценна. А жінка – це такий, знаєте, це нереально, як і Україна мати, і так само жінка. От вона так... Мабуть, кожна людина, кожна цей, тобто кожен чоловік, він відчуває якось, мабуть, ласку, якось відчуває тепло, тобто що це, бо кожен має якусь сім'ю, кожен має жінку, маму, дітей, тобто, мабуть, така, знаєте, якась жіноча атмосфера для них, як повертається він, мабуть, в ту реальність, де він там був в цивільному житті. Свою довоєнну жизнь многие защитники уже и не помнят. Говорят, на войне время летит по-другому. Но что стало толчком пополнения рядов украинской армии, им уж точно не забыть. Сержант Национальной гвардии Украины с позывным «Бур» до начала вторжения работал слесарем на одном из предприятий газодобывающей отрасли. В июле 2022-го он отказался от бронирования на производстве и присоединился к боевым подразделениям Нацгвардии. Мотивацией защищать Украину для 40-летнего мужчины были и остаются родная земля, сім'я і діти. Через 2 поля стояв противник і постійно обстрілював мій населений пункт, в якому я проживав. Снаряди 120 лягали так близько, потім град обстріляв 2 вулиці, на якому знаходиться мій будинок, чудом не задівши його. Ну, це я розумію, що мотивація – це по-перше, так вона прийшла. А по-друге, що в мене дорослий син і маленька донька, ну, їхній батько повинен бути приміром для них. Приміром для своїх синовей, один із яких теж присоединился к рядам української армії, став і воєнослужащий з позивним «Поляк». Он добровольно приступил к службе в начале полномасштабного вторжения, вернувшись в Украину из Польши. Сейчас боец тренирует пехоту. Говорит, в Европе подготовки наших солдат поставили наивысшую оценку. Я скажу, что я научился и за кордоном, да, и натовські війська. Кажуть, що вони ж дивляться наші перегляди, це все на нашій ютубі. Каже, ну це щось неймовірне. Ваша піхота дійсно найкраща у світі, можна сказати. Тому що в нас інша манера, інша війна, інший ландшафт. Ось, ви хоробрі. Вони дивляться і вони дивуються, як може дві людини сидіти в окопі і вивалити на той світ цілий взвод противника, так? То бишь, у нас казацька кров. Бойцы говорят, на фронте не до празднований. Борьба за украинские территории продолжается. И на это у них есть силы. Як казав Тарас Григорович Шевченко, боритися поборемо цього злого ворога підступного. Терпіння нам всім і наснаги. Ви в себе ще відчуваєте? І любимо наших жіночок з дітьми. В себе ще відчуваєте сили? Так. Да? Як би то не було, так. Мусимо. Они спасают жизни побратимов, защищают землю и небо, дают отпор противнику, но все мечтают лишь об одном. Про что мріється найбільше? В дом. Хочется внуки у меня. Алена Грамова, Наталья Белокудря, Андрей Домовой, Евгений Кармазин. Для телеканала Freedom.